Олександра, я вже з рісничками, от. Людмила, чудотвориця, майстер, от. Гарненько, мені подобається. Так, наче незвично трохи, але гарно, натурально. Що скажеш? Нашу Іру ви явно впізнали. І її 4 роки вивчення акторського мистецтва точно не витрачені марно. У цій історії вона агентка під прикриттям. Щоправда, я, мабуть, вперше чую, що агентів відправляють на нарощування вій. Але то вже таке. А ось це Людмила. Вона ж Люся. Вона ж Люся Лаш. І Людмила працює майстриною з нарощування вій у Броварах. Люди, я не сама. Добрий день. Ангеліна, журналістка «Білі-Сінько». О, а оце вже я. Дякувати Богу, ніяких ролей грати мені не довелося. Тож можна було одразу перейти до запитань. Стосовно вашої компанії, ви можете, будь ласка, описати, принаймні, чим вона займається взагалі? Металочерепиця. Металочерепиця? Вона не займається металочерепицею. А чим займається? Нерухомістю. Бачите, я трохи краще підготувалася за Люсю. Десь в перервах між нарощуванням вії і щепанням брівок у Броварах Людмила встигла створити компанію, єдиною метою якої, схоже, була купівля велетенської квартири в самому серці історичного центру Києва. Майже за 14 мільйонів гривень. Втім, є підозра, що Людмила про це не дуже і в курсі. І навряд чи вона вживу бачила помешкання, власницею якого стала її компанія. Адже невдовзі після купівлі в квартирі оселився поважний квартирант. Я хотів нагадати фракції «Голос», що за Володимира Олександровича проголосувало 73% населення України. І, шановне, дійсно вони мають право голосу. А ось і він, замголови фракції «Слуга народу» в парламенті і один із найвпливовіших слуг в принципі, від якого нерідко залежить доля того чи іншого голосування – Андрій Мотовиловець. І виглядає так, що саме заради його комфортного проживання хтось створив навколо 180-метрової квартири поряд з оперним театром і золотими воротами схему, достойну цілого детективного серіалу. Тож всім привіт! Я Ангеліна, ви на каналі Бігус.Інфо, і сьогодні ми поговоримо і про шалені знижки на помешкання, і нарощування війок, і про бізнес-імперію представників забороненої ОПЗЖ, лояльність до яких так завзято демонструє монобільшість. Сідайтесь, влягайтесь, вмощуйтесь і погнали! У Парижі це, очевидно, був би Монмартр. У Празі – Старе місто. В Барселоні – готичний квартал. А в Києві – легендарна тріада, Софіївська площа, Золоті ворота, оперний театр. Район історичної забудови, де місто досі, або ж поки що, зберегло те красиве, що будувалося до приходу сюди Войцеховських і Микитасів. Нішеві кав'ярні і бари, вузенькі вулички, зелені дворики і один із найвищих цінників за квадратний метр. А що ви хотіли? Звідси до будь-чого важливого можна буквально дійти пішки. Ось це вулиця Івана Франка. Вона сполучає Ярвал з вулицею Богдана Хмельницького. І відома тим, що дала прихисток Міністерству культури, Посольству Австрії і Сергію Лещенко. З літа 2025-го величезну, на приблизно 180 квадратів, і дорожезну, вартістю у майже 14 мільйонів гривень квартиру в одному із будинків на цій вулиці орендує слуга Андрій Мотовиловець. На відміну від більшості випадків, коли, згадуючи ім'я якогось чергового нардепа, ми кажемо вам, ви навряд чи його знаєте, то тут з пізнаваністю все в порядку. Втім, освіжити пам'ять, звісно ж, не завадить. Я досить здивований, що в порядку денного є якісь закони Мотовиловця. Законів Мотовиловця нема. На Погоджувальній раді я представляю голів комітетів. Голова комітету подає закон, і так він попадає в порядок денний. Я прошу не маніпулювати прізвищами, фракціями щодо голосування або не голосування в Верховній Раді. Будь ласка, ви всі давали присягу, з'являється закон в порядку денному, голосуйте, будь ласка. Дякую. Мотовиловець, як перший заступник керівника фракції «Слуг», несе доволі тяжку і важливу ношу. До його основних обов'язків належить формування порядку денного Ради та збір голосів за важливі законопроєкти. І останнє, з урахуванням того, який парламент ми маємо на 7-й рік роботи, є завданням і зірочкою. До цієї відповідальної ролі нардеп ішов довго з доволі непересічними здобутками. Так само Мотовиловець на початку пандемії коронавірусу був в центрі, уваги, але не тільки. В центрі військового вантажного літака, який був відправлено у Китай по медичний вантаж. Це був перший гуманітарний виліт за ініціативи влади.
Тоді ж у 2020 році виникла історія, коли один із наступних гуманітарних літаків, а саме «Мрія», уже без мотовиловця на борту, повернувся з Китаю з частиною вантажу для епіцентру. Втім, без коментарів нардепа тут не обійшлося. В інтерв'ю Бабелю він виправдовував це непорозуміння наявністю другого літака «Мрія», який нібито повіз вантаж окремо для епіцентру. Втім, прес-служба Антонова відповіла, що другої «Мрії» не існує. Навесні 2021 року мотовиловцю дісталася інша відповідальна місія – очолити обласний осередок «Слуг» в Київській області. Це було надзавданням, адже те середовище свого часу формував Олександр Дубінський. Нардеп, який нині в СІЗО через підозру у державній зраді. Ну і формував його по своїй подобі. В результаті осередок став токсичним і слабко контрольованим. Мабуть, мотовиловцю і тут вдалося показати результат. Адже за трохи більше ніж півроку його підвищують знову. До першого заступника голови фракції «Слуг» Давида Арахамії. І очікування в нардепа були вкрай романтичними. Ми хочемо прийняття законів, ми хочемо використовувати унікальний шанс 9-го скликання, наявності монобільшості. Ми повинні працювати найбільш ефективно. Але реальність любить давати піддих. Тож мотовиловець зразка 2026-го заявляє вже отаке. Нині ситуація складається так, що ми не можемо голосувати за наші зобов'язання. Фракція «Слуга народу» – моя родина, і стан зараз такий. Утома, помножена на розгубленість і страх, призвела до того, що аргументи про збір голосів більше не працюють. У мене немає плану виходу із ситуації на сьогодні. Цікаво, що депутатський страх, про який говорить мотовиловець, викликаний розслідуваннями НАБУ і САП щодо самих нардепів, які, о диво, регулярно дають для цих розслідувань приводи. Хтось ховає цілі автопарки на підставних осіб. Хтось за 20-ку може проголосувати за що скажуть. Хтось скуповує елітну нерухомість за ціною хрущоб. За 7 років цього скликання запитання виникли вже майже до кожного із нардепів. І мотовиловець не виняток. Ще влітку 22-го року ми помітили, що частина нардепів після початку повномасштабного вторгнення пересіла на нові тачки. Як з'ясувалося, нова Ауді, на якій їздить нардеп, оформлена на його брата. Я не купував. Вона на моєму браті, який купив її собі і поки дав мені на ній поїздити. Надав до вересня. До вересня 2022-го. Це було майже 4 роки тому. До слова, брат з 22-го їздить на іншому авто, а нардеп... А ось і він. На цій же Q7 виїжджає з двору нового помешкання на Франка, до якого в нас виник цілий вагон запитань. Квартира, в якій нині мешкає нардеп, навесні 2025-го придбала компанія HiBuild In. На перший погляд – нічого дивного. Квартири в Києві купують і продають кожен день, гуртом і в роздріб. Але ця операція нас таки зацікавила. По-перше, дорогу квартиру в центрі міста компанія придбала через місяць після того, як була створена. Тут поки все норм. Але є по-друге. Цей актив був першим і лишився єдиним у власності фірми. Тож, вочевидь, це не про системний бізнес. По-третє, між купівлею квартири і здачею її в оренду мотовиловцю пройшло трохи більше 2 місяців. Так, ніби її навмисно купували під нардепа. Ну і, звісно, є ще по-четверте. Ця фірма виявилась наглухо підставною. Єдиною власницею і директоркою HiBuild In є Людмила Кубанських. Так, та сама Люся з початку цього сюжету. І Люся займається віями, ну і бровами. Серед її тегів бачимо «Вії бровари незалежності» і «Люда бровари». На її робочій сторінці в інсті Люся Лаш теж суцільна краса. Нарощування вій, брови, бровари. Якість завжди на першому місці. Нарощуванням Людмила займається давно, щонайменше 4 роки. Втім, коли навіть все дуже очевидно, перевірити зайвим не буде. Саме тому ми і вирішили кинути жереб, хто поїде на сеанс до Люсі. Вибір пав на Іру. Олександра, я вже з рісничками, от. Людмила, чудотвориця, майстер, от. Гарненько, мені подобається. Так, наче незвично трохи, але гарно, натурально. Що скажеш? Ірі моя подяка і респект. Бо принесла вона не лише цей чарівний кружечок, а й підтвердження того, що на папері бізнесвумен з активом в історичному центрі Києва дійсно працює майстриною в броварах. Ви, окрім цього, займаєтесь чимось, не займаєтесь? Може, брови якісь робите? Ну, брові, так. Да? О, буду знати. Нові брові. Курси викладаєш. Квартири на золотих купую. Хоча ні, цього якраз Людмила і не згадує. Що там ще? А ви самі з броварів чи... Да, з броварів.
Чоловік має з Калинівки. Що ж, вії ми наростили. Тепер нам треба ще їхня корекція. Тож на наступний сеанс Іри приїхала вже я. З оператором, звісно ж. Добрий день. Я Ангеліна, журналістка «Білі-Сінько». Стосовно вашої компанії, ви можете, будь ласка, описати принаймні, чим вона займається взагалі? Металочерепиця. Металочерепиця? Вона не займається металочерепицею. А чим займається? Але найгіршим було не це, а ось це. Ви знаєте, кому ваша... Зараз приїде мій чоловік і буде з вами розмовляти. Ну, він краще в цьому розуміється. Я своєму чоловіку довіряю, я підписувала разом з чоловіком те, що він мене просив. Чоловік Людмили Олександр. І він таки приїхав. Втім, ясності про бізнес-процеси дружини таки не вніс. Ви знаєте, що А ваша що це за дружина компанія? зареєструвала компанію минулого року? Ну, в курсі вже. В курсі. Ви не знаєте, що це за компанія? Ну, там є якась відповідальна особа за ці дії. А хто саме? Вони мають з вами зв'язатися і вам прояснять всю цю ситуацію. особа? Якийсь ще адвокат чи юрист, там особи ні з ким не контактують. Там А як такого вони немає. через вас вийшли? На вашу Через- дружину? Вони не через нас вийшли. А через Вони кого? просто роботу пропонують і все. І скільки їй за таку роботу запропонували? Ні, вони їй платять як зарплату, як директору. І ви не знаєте, що на цій компанії висить квартира дорога на Золотих Воротах? Взагалі нічого не знаєте? До якого відношення ця квартира взагалі має до чого? Ну, ця квартира висить на компанії вашої дружини. І ви не знаєте... Та ясно, що клас. Хата в центрі Києва з нардепом на борту – клас же. Ну, але окей, тут треба було завершувати. Ну то хай ці адвокати і вирішують, що вони накрутили і куди вони втягнули. Причому тут вона ж не. Ви ж самі розумієте, що. Я вона- розумію моральний бік цього, але суто формально ваша Суто дружина... формально, що наша дружина? Являється чисто по бумагам директором. і все. Що і варто було довести. Втім, саме з Людмилою нардеп уклав договір оренди. Аж на цілих 7 років. Уявляю собі цей момент. Вітаю, я народний депутат. Маю все декларувати. У вас все чисто з документами? Якими? На квартиру. Яку? На золотих. Що? Металочерепицю будете брати? А, і, до речі, а ви брови собі давно щипали? Сміх сміхом, але виходить, що нардеп підписав договір з підставною Людмилою, чия компанія купила одненьку квартиру в центрі Києва, ніби як спеціально для «Слуги народу». До речі, маленьке оголошення. Якщо ви справжній і хороший бізнес, приходьте до нас замовляти рекламу. Для вас це нова і свідома аудиторія, а для нас це можливість більше робити крутих відео. Пошта для зв'язку під цим сюжетом. Хай Built-in виглядає як глуха стіна. Нічого, абсолютно нічого навіть не натякає на реальних власників. Втім, вихід я таки знайшла, бо вирішила глянути на попередніх власників квартири на Золотих. Шанси були 50/50. Це могла б бути цілком реальна людина, яка вирішила позбутися надмірно великої і дорогої нерухомості. А могла бути компанія, яка і підказала, куди купати далі. І мені пощастило. До компанії Люсі Лаш квартирою володіла фірма з гучною назвою Business Building Company. Ніяким білдингом вона не займається, але бізнес якийсь все ж йде. Записана ця Business Building Company знову ж таки на якихось випадкових пасажирок. Нинішньою власницею є людина, яка займається виробами з паперу та картону. Її попередниця в гетконтакті підписана як Чебуреки Траса та Інна Гуляш. Але цінність цієї Юрки в іншому. На відміну від структури Люсі, на бізнес-білдингу висить не одна, а цілих 11 квартир в Києві. Це зараз. Загалом з моменту створення фірма оформила право власності на 22 об'єкти нерухомості в столиці. І це ми ще не рахуємо ті об'єкти, у які фірма проінвестувала, але ще не оформила на себе. І яким же було моє здивування, коли я дізналася, що 21 актив з цих 22 були отримані фірмою від... Хоча ні, так буде нецікаво. Давайте все по черзі. 17 квартир знаходяться у новенькому ЖК Манхеттен-Сіті біля центрального київського РАЦУ. Девелопером цього житлового комплексу є Будкепітал. Це бізнес орбіти нардепа від нині забороненої партії ПЗЖ Вадима Столара.
про структури якого ми зробили чи не найбільше розслідувань за останні кілька років. Ще 2 об'єкти знаходяться у столичній новобудові бізнес-класу «Поетіка». Це і ЖК від Енсо, і зараз буде дуже несподівано, теж з орбіти Столара. Ну і останні 2 квартири знаходяться в ЖК «Тайм» та французькому кварталі 2. Це дорожезні новобудови, зведені структурою, пов'язаною зі, правильно, Столаром. Погодьтесь, це може натякати на те, що бізнес Building Company не чужа для орбіти Столара структура. Ба більше, бізнес Building Company займається новобудовами. Тільки новобудовами структур, до яких дотичний нардеп Столар. І попри це, я в якийсь момент вирішила, куплю я ще оці 180 метрів майже 100-річному будинку в центрі Києва, а потім продам підставній структурі. Звучить як надійний план. Коротше, квартира на Золотих вибивається з усього, що ще раз натякає на те, що купували, перепродавали і здавали її геть не випадково. Десь отут треба зупинитися на хвилину в описі проблем нерухомих і нагадати про проблеми політичні. Дефіцит голосів за важливі рішення у «Слуг народу», якими нерідко і опікується Мотовиловець, нині досяг свого піку. Тож часто на допомогу приходять представники інших політичних утворень. Часто це група «Відновлення України», співголовами якої на момент створення були вже екс-нардепи Максим Єфімов та Ігор Абрамович. Туди ж входить і згаданий вже Вадим Столар. 2 із них – колишні представники ОПЗЖ, яким, схоже, вдалося хакнути систему настільки вдало, що сходить з рук їм все і трішечки більше. Наприклад, Столар і Абрамович перший рік повномасштабного вторгнення провели на Лозоровому узбережжі. Після повернення в Україну, за даними медіа, на початку 23-го Столару вдалося залишити за собою крісло нардепа і якимось дивом вибити собі право безперешкодно перетинати державний кордон, попри заборону на неробочі виїзди для нардепів. Є підозра, що саме завдяки цьому нардепу вдалося суттєво масштабувати бізнес в Об'єднаних Арабських Еміратах. Абрамович же вирішив скласти мандат добровільно, але проводжали його колеги зі «Слуги» ледь не як героя. Сьогодні написав заяву про складання мандата Ігор Абрамович. Ігор зі своєю проукраїнською позицією ніколи не асоціювався у мене з ідеологією ОПЗЖ. Достатньо поглянути на синхронність його голосування з колишніми однопартійцями. Простіше кажучи, свій серед чужих у тилу 5-ї колони. Ба більше, за даними медіа, тісне партнерство деяких «Слуг» із екс-ОПЗЖ може потенційно перерости й в дещо більше. Наприклад, нещодавно РБК Україна писало про можливий політичний проєкт на чолі з Ігорем Тереховим і Віталієм Кімом. Непублічним ідеологом такого об'єднання, за даними медіа, виступає голова фракції «Слуг» Давид Арахамія. Ключовим же спонсором політпроєкту називають згаданого Абрамовича. І є чуйка, що Столар, зважаючи на тенденцію і його здатність домовлятися з теперішньою владою, не залишиться за бортом за будь-яких політичних розкладів. То чи могли б теплі політичні стосунки вплинути на особисті? І чи могли б соратники допомогти «Слузі» з вирішенням житлового питання? Припускаю, що це цілком реалістично. Спростувати мою складну і вкрай політичну гіпотезу було б доволі просто. Будь-хто з учасників процесу міг би знизати плечима і сказати: «Та камон, ми ж говоримо просто про оренду хати. Чого ви домагалися? Ось власник квартири. На хіба ви плодите всю цю конспірологію?» Але те, що почало відбуватися після наших запитань, здається, ще більше підтверджує мою гіпотезу. Почну із кумедного. Після нашого живого спілкування з Люсею, де її чоловік прямо заявляв, що він відвіз її до якихось юристів, які платять їй за підпис на документах, ми надіслали її компанії ще й письмовий запит на коментар. І ми не тільки не отримали від неї нормальної відповіді. Пані Люся суворо заборонила про неї і High Built-In говорити. Також, пані Ангеліно, товариство і я, його директор Кубанських Людмила Павлівна, не надаю дозволу на розголошення інформації про товариство, особисто про мене, включно з інформацією про моє особисте життя, роботу, освіту, будь-яку іншу мою персональну інформацію. Ну, пізно. За вії ми вже заплатили. Не дарма ж гроші витратили. Ну, а ще є певний суспільний інтерес в інформації, яку ми розголошуємо. Про це раджу почитати перед отриманням наступної транзакції мотовиливця за комуналку. А поки хотіла подякувати тим, хто підтримує нашу команду фінансово.
Завдяки вам ми готові на будь-які експерименти і роботу під прикриттям. До речі, зовсім скоро ми анонсуємо на нашу спільноту не просто зустріч з командою, а потужний осінь-тренінг. Тож, якщо ви ще не долучилися, саме час це зробити. Ідемо далі. Друга компанія – Business Building Company. І там теж замість відповіді по суті якісь суцільні заборони. Фантастична синхронізація з компанією Люсі. Послухайте. Звертаємо увагу, що товариство не надає дозволу на публікацію цієї відповіді, на розповсюдження будь-якої інформації про товариство в контексті вашого запиту. Ну і крапку міг би поставити сам мотовиловець, до якого ми, звісно, звернулися. Але, здається, крапку він таки не поставив, скоріше породив ще більше запитань. Зараз ви можете побачити всю відповідь нардепа. У цьому полотні зосередимось на ключових для нас моментах. Хоча, звісно, якщо ви хочете скрупульозно вивчити всі пояснення нардепа, сміливо ставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Отже, що думає нардеп про укладання договору оренди на 7 років із майстриною з нарощування вій? Здійснюючи пошук квартири під оренду через особисті контакти, я отримав інформацію про можливість оренди квартири на Франка. Всі процедури перевірки нерухомого майна були проведені до укладення договору юристами та нотаріусом. Ризиків для укладання нотаріального договору оренди не було виявлено. Підтекст вашого запитання щодо власника квартири мені зрозумілий, але хочу зазначити, що фіктивність чи нефіктивність суб'єкту господарювання є фактом, який не може стверджуватись лише за наявності інформації щодо професії людини. Тож, це припущення, яке, навіть якщо це правда, не є чинником, що за законом не дозволяє мені орендувати квартиру. Та ні, тут проблема не лише у професії людини. Просто людина думає, що її компанія, яка здає нардепу в оренду жирну хату в центрі Києва, займається металочерепицею. Але окей, хоча не зовсім. А що мотовиловець думає про зв'язки попередньої компанії-власниці квартири із столером? Я не знайомий із власниками компаній, які згадуються у вашому запиті. Не маю і ніколи не мав із ними бізнесових відносин. Не брав участі у придбанні, продажу чи будь-яких інших операціях щодо цієї нерухомості, тому коментарів надати не можу. Також я опосередковано знайомий з Вадимом Столаром та не обізнаний у деталях його бізнесу, тож не маю жодної інформації для відповіді на ваші запитання про нього. Мабуть, чогось іншого я і не очікувала почути. Ну і вишенька на торті. Скільки ж нардеп платить за оренду? В офіційній відповіді він не розкрив суму орендної плати. Ба більше, він зазначає, що не може її повідомити, але нібито оплачує все з урахуванням інфляційних втрат орендодавця. Втім, чомусь мотовиловець скромно промовчав, що під час нашої зустрічі не під запис, на яку той погодився, він надав нам копію договору оренди. Ціна, яку ми там побачили, нас, м'яко кажучи, здивувала. Мабуть, нардеп це і сам зрозумів, тому і відмовився говорити про це уже офіційно. Ну а ми, зважаючи на суспільний інтерес інформації, не можемо про це змовчати. У самому документі зазначено, що нардеп платить приблизно $1000 на місяць за оренду. За оренду 180-метрового помешкання на Золотих. Це приблизно втричі дешевше за ринок. Якщо зайти на OLX нерухомість і пошукати житло десь поруч, то швидко можна зрозуміти, що скромна двушка на 60 квадратів тут коштує приблизно $100 на місяць. Так, шукаю ще. О, ось той самий будинок, куди переїхав нардеп. І навіть площа квартири така ж, з хорошим ремонтом. Ціна $3000. Це орієнтовно 130 000 гривень на місяць. Ну а загалом з такими темпами компанія Люсі навіть за чверть століття не відіб'є свою інвестицію. Що ще раз дуже сильно натякає на те, що ні про який реальний бізнес-інтерес тут не йдеться. Отже, що у нас виходить? Компанія, зв'язки якої ведуть до забороненої ОПЗЖ і яка займається новобудовами, випадково купує 180-метрову квартиру в історичному центрі Києва. Невдовзі актив опиняється у власності підставної структури, яка миттєво б'є по руках з впливовим нардепом, домовившись про фантастичну знижку в договорі.
Жоден з учасників процесу навіть не намагається притомно пояснити, до чого вся ця конспірологія з перепродажами і люсями. Чим лише посилює наше припущення в тому, що заступник фракції «Слуга народу» міг отримати нормальний такий бонус від заможних колег по парламенту. Колег, чиїх голосів потребують самі слуги, і колег, які страшенно хочуть, щоб їхні бізнеси лишалися недоторканними, а кордони відкритими. В принципі, навіть самого факту участі топ-слуги у схемі із підставними компаніями і власниками вже достатньо для того, щоб ставити запитання. Чи я помиляюся? У будь-якому разі використаю ці останні секунди ефіру для заклику. Пане Андрію, ви досі можете розповісти, як все насправді. І тоді мені не доведеться будувати ці складні гіпотези і конструкції. Залюбки використаємо наш ефірний час для розмови з вами. А поки у мене все. Пишіть, що ви думаєте у коментарі. І це, до речі, заклик не лише до нардепа, а й до вас всіх. На цьому у мене все. Побачимось!